Миколаївські козаки продемонстрували свою майстерність бойових мистецтв на фестивалі «Запорізький Спас» у Запоріжжі. Подробиці дивіться у нашій рубриці «Очима репортера». З Миколаївської області на фестиваль до Запоріжжя приїхала Миколаївська козацька громада Корабельного району та театр козацького бою Вітовського району. У цей день на території комплексу «700-річчя» Запорізького дубу зібралося близько 500 поціновувачів українських військово-спортивних традицій. Змагання відкрилися показовими виступами. Наша землячка, керівниця жіночого клубу «Козачка» Антоніна Квасниця виконала свій дебютний номер. Жінки-козачки займають особливе місце. Вони є берегинями козаків. Та всі чудово володіють зброєю. Це для жінок і творча робота, тобто ми робимо обереги, ми робимо всілякі ручні роботи, вишивку та тому подібне, як берегині. А як жінка-козачка, ми навчаємось володіти зброєю, бо в нашому регіоні та взагалі в Україні жінка-козачка мала не лише бути домогосподаркою, а мала допомогти своєму чоловікові оберігати родину. За словами отамана козацької громади Вітовського району, такі поїздки є для них і для їх вихованців звичними. Маленькі козаки часто під керівництвом похідного отамана мандрують українськими землями, які є часткою історії українського козацтва. Дітлахи розвиваються та відпочивають у козацьких таборах, відвідують екскурсії. Патріотичне виховання – це є одним із головних напрямків нашої роботи. Виховання дітей – це майбутнє нашої країни, це майбутнє наші захисники, це майбутні захисники цієї землі, хазяїва цієї землі. Миколаївські козаки добре знають свою історію. Не лише Запорізька Січ є колискою козацтва. Наша Миколаївська область багата історичними довідками, що тут жили козаки. Изучая свою историю в Николаеве, выясняем, что наш Бужский гард, что наш семейный врик называется в летописи, это в Лиманах, там русская коса, вот эти территории, они тоже известны в летописях. И в IX веке упоминание есть в летописи о том, что на Семеновом рогу живут казаки. Я бачу, як наші хлопчаки, які приходять вперше, беруть зброю до рук, і вони вже знають, що з нею робити. Їх треба тільки трішечки відкоректувати, і вони вже справно володіють зброєю. Ми хочемо, щоб українська культура, українське козацтво вийшло на дуже великий рівень, щоб отримало свій розвиток. Тому що країна, яка не пам'ятає своєї культури і історії, не може творити майбутнє. Міжнародний фестиваль традиційних культур завершився обрядом посвяти у козаки. Тепер Миколаївська козацька громада поповнилася ще 5 бравими козаками. Віла Тарутюнян, Юлія Кускова, Запоріжжя.